Дорогі українці, залишається кілька хвилин до Нового року. Я хочу всім нам зараз побажати одного – перемоги. І це головне – одне побажання для всіх українців. Нехай цей рік буде роком повернення. Повернення наших людей, воїнів до своїх родин, полонених до своїх домівок, переселенців до своєї України. Повернення наших земель і тимчасово окуповані стануть назавжди вільними. Повернення до звичайного життя, до щасливих хвилин без комендантської години, до земних радощів без повітряних тривог. Повернення того, що у нас вкрали. Дитинство наших дітей, спокійної старості нашим батькам. Щоб на канікулах онуки приїхали до бабусь і дідусів на Ковуни, у Херсон, на Черешню, в Мелітополь. Щоб наші міста були вільні, наші друзі вірні. І щоб у звітах біля цифри 100 тисяч знищених ворогів, тисяч одиниць знищеної російської техніки з'явилась наша головна цифра і головний успіх. 603 тисячі 628 кілометрів квадратних. Площа Незалежної України. Як це було від 1991 року. І як це буде завжди.